7:45 на ІСТВ головні факти на цю годину. Сьогодні вранці бойовики вже встигли обстріляти українських військових біля Травневого. За останню добу збройні формування Росії та найманці 11 разів порушили режим припинення вогню. Один наш захисник загинув та двоє поранені. Противник обстрілював наші позиції заборонених мінськими угодами мінометів калібру 82 мм. Використовували також гранатомети та стрілецьку зброю. Найгарячіше було біля Новотроїцького, Водяного та неподалік Лебединського. Санкцій вже недостатньо, щоб спинити агресію Росії, заявив в інтерв'ю Першому каналу Грузії тимчасовий повірений у справах США в Україні Вільям Тейлор. Впродовж усього часу дії санкцій росіяни так і не залишили Донбас чи Крим, зазначив дипломат. У разі ще одного агресивного кроку Кремля Росію можуть вилучити з міжнародної фінансової системи. На думку Вільяма Тейлора, це зруйнує економіку агресора. Американський дипломат переконаний, очільник Кремля Володимир Путін навіть не думав, що європейці запровадять санкції на такий тривалий термін. І сьогодні у Мінську розпочнуться переговори тристоронньої контактної групи з регулювання конфлікту на Донбасі. Мають обговорити виплату пенсій жителям окупованих Росією територій. Про це повідомила народний депутат України від партії «Слуга народу» Ірина Верещук. Нагадаю, пенсіонери змушені приїжджати на підконтрольну територію раз на 2 місяці. Тому зараз йдеться про те, щоб робити це раз на рік. Серед планів, які має намір втілити Україна, будівництво мосту в Станиці Луганській. Ціни на нафту поступово падають за останню добу на 6,5%. За марку Brent напередодні платили приблизно $64 за барель. На початку тижня ціни підскочили аж на 14% після нападу 10 дронів на один із найбільших нафтопереробних заводів Саудівської Аравії. В організації злочину підозрюють Іран, хоч той і відхрещується. Видобуток нафти в країні різко скоротився. Нині ситуація на світовому нафтовому ринку почала стабілізуватися значною мірою після заяви саудівського міністра енергетики про відновлення колишнього рівня видобутку вже до кінця місяця. За останні 2 дні пошкодження відремонтували, і понад половина потужностей, які постраждали через атаку, відновили. Компанія виконує зобов'язання перед споживачами на цей місяць, використавши резерви нафти. Повністю видобуток до колишнього рівня 11 мільйонів барелів на день буде відновлено до кінця вересня, а до завершення листопада він становитиме 12 мільйонів барелів. Ізраїль – російськомовна держава, що має спільну історію з Росією. Таку вже звичну щодо країн пострадянського простору риторику Путін застосував напередодні й до єврейської держави на Конгресі Ізраїльського світового фонду Керен Хаесот. Путін пояснив, Москва вважає Ізраїль російськомовним, бо російською там розмовляють майже 2 мільйони громадян. Нагадаю, подібними заявами, а також начебто необхідністю захищати російськомовних господар, Кремля виправдовує вторгнення російських вояків в Україну. Білорусі Сполучені Штати вперше після 11-річної перерви відновлюють дипломатичні відносини на рівні послів. З 2008-го їхні функції виконували тимчасово повірені. Статус дипломатичних місій знизили після того, як Америка запровадила санкції проти Мінська через політичні репресії. Напередодні заступник держсекретаря США з політичних питань Девід Гейл, який зустрічався з білоруським лідером Олександром Лукашенком, повідомив, країни обміняються послами, щоб нормалізувати двосторонні взаємини. У Львові стартує чи не найочікуваніша культурна подія року – 26-й букфорум. Упродовж 5 днів на відвідувачів чекають понад 800 заходів, презентації видань та автограф-сесії, концерти і кінопокази. Серед почесних гостей книжкового форуму – індійська письменниця, лауреатка Букерівської премії Арундаті Рой. Загалом у місті Леви очікують на учасників із 30 країн. Мають чим потішити своїх читачів і українські видавці. Тарас Прохасько, Юрій Винничук, Марія Матіос, Ірина Карпа, Артем Чапай та інші презентуватимуть свої нові видання. На книголюбів чекають понад 2000 книжкових новинок. Щоб не заблукати, на сайті форуму є спеціальна мапа. Перший електрокар Тайкан від Порше пройшов екстремальне випробування на палубі американського авіаносця Hornet у Каліфорнії. Професійній гонщиці Ші Холбрук знадобилося лише 220 метрів, щоб розігнати електричний Тайкан до 145 кілометрів на годину та після цього зупинити його за кілька десятків метрів від краю палуби. Розгін електрокара до майже 1,5 кілометрів на годину зайняв менше 11 секунд. Повного заряду батареї Тайкана вистачає на 400 кілометрів. У продажу він з'явиться наступного року за ціною від 150 тисяч євро. І далі на ІСТВ спортивні факти. Ми побачимось о 8:45.
Доброго ранку. Донецький «Шахтар» сьогодні розпочинає боротьбу в Лізі чемпіонів УЄФА. У першому турі групового етапу гірники у Харкові прийматимуть найкращий клуб Англії та чвертьфіналіста минулої ліги «Манчестер Сіті». Передматчеве тренування «Шахтар» провів вранці на столичній базі у Святошино. Після поєдинку із «Зорею» найбільше викликало запинок покоєння здоров'я Тайсона, який травмував голову. Бразилець провів повноцінне тренування, хоча й займався в спеціальному захисному шоломі. У матчі проти «Манчестера» повернеться на тренерську лаву Луїш Каштру. Нагадаю, виїзний матч проти «Зорі» він пропускав через проблему з вухом. Для «Шахтаря» зустріч із «Мансіті» буде вже третьою поспіль у груповому етапі. 2 роки тому донечани виграли в Харкові 2-1. А ось торік домашня зустріч із англійцями завершилася поразкою 0-3. У мене було достатньо часу детально вивчити гру «Манчестер Сіті». Це дуже сильний суперник, якого тренує один з найкращих тренерів світу. Я вже остаточно визначився зі складом на гру, ви побачите на полі і Тайсона. Ми розраховуємо на нього та на решту гравців, які приїхали на гру. Я не прогнозист, але знаю, що «Шахтер» завжди грає на перемогу. І, звісно, ми будемо добиватися максимального результату. Ну, вполне розуміємо, хто нам протистоїть. Чемпіон Англії провів тренування на стадіоні «Металіст» у своєму фактично найсильнішому складі. Пеп Гвардіола лишив вдома травмованих Ляпорта і Сане. Але вже на тренуванні вилетів Джон Стоунс. Захисник пропустить принаймні 5 тижнів. Команда Зінченка цього вікенду в чемпіонаті Англії програла Норвічу 2-3, тож прагнутиме реваншуватися. В іншому матчі групи «Сі» «Динамо» і «Загреба» прийматиме «Аталанту» українця Руслана Малиновського. І саме італійці вважають фаворитами матчу з хорватами. Так само більше шансів на перемогу відводять і команді Зінченка. Ймовірність успіху «Мансіті» аж 73% проти 10% в «Шахтаря». Вірогідність, що гірники зачепляться за нічю, теж не дуже реальна – 17%. Спонсор показу «Перематч» грають вони, перемагаєш ти. А перші матчі групового етапу Ліги чемпіонів зіграли напередодні було чимало несподіваних результатів, подекуди навіть сенсаційних. Чинний чемпіон Ліверпуль був битий в Італії. Червоні наприкінці матчу з Наполі пропустили двічі – 0-2. В іншому поєдинку групи Зальцбург знищив Генк 6-2. У Дортмунді Борусія і Барселона розписали нульову нічию. Несподівано виглядає нічия і на Джузеппе Меацца. Там Інтер і Славія розійшлися миром 1-1. У групі H Валенсія взяла 3 очки у матчі з Челсі 1-0. Торічні півфіналісти Аякс приголомшив Ліль 3-0. У групі G лідер Лейпциг. Бики здолали Бенфіку 2-1. Чи справді Грузія може стати членом НАТО вже незабаром? Відповідь шукали у програмі «Ранок у Великому місті». Не пропустіть.